Непомірні втрати для українського народу залишила Друга світова війна. За період цього страшного кривавого лихоліття лише на території нашого краю загинула чверть мільйона жителів. 30 тисяч солдатів навічно залишилися спочивати у подільській землі. У День перемоги традиційно на Хмельниччині вшановують усіх полеглих і живих визволителів батьківщини. З кожним роком тих, хто дійсно пройшов усі жахіття Другої світової, хто ціною власного здоров'я вигнав з нашої землі нацистських окупантів, стає все менше. Нині їх в області до 1500. Кожному близько 90 і більше. Проте кожну дату, кожен бій пам'ятають, як сьогодні. Я в танкових військах служив. Призвався в 1944 році, несовершеннолітнім. Служив на Україні, був в Венгрії, в Чехословакії. Пройшов війну 1418 днів і ночей на фронті. Почався оборони Києва, Курська битва, битва за Нарву, Птанська наступальна операція, десантна операція на острова Мадзунського архіпелага, освобождення їх, затем уничтожение курляцької групіровки. Участвував в фінській війні від 14 декабря 1939 року по 13 февраля 1940 року. В Отечественной войне с 7 ноября и до окончания войны. Северный Кавказ, 3-й Украинский фронт, 4-й Украинский фронт освобождали Корсунь-Шевченківські операції. Переоцінити чи то забути безсмертний подвиг цих людей неможливо. Адже нація, котра не пам'ятає свого минулого, не має права на майбутнє. Ви є творцями цього свята. Низький уклін вам за труди і дні повоєнні, за добро, хліб, за відродження наших міст і сіл, за виховання дітей, онуків і правнуків у дусі свого непідкупного патріотизму. Велика подяка вам за героїчний подвиг, без якого не було б волі і незалежності для народу України. Не було б нашої зустрічі, не було б і нас самих. Слова «ніколи знову» звучать сьогодні особливо актуально, а День перемоги завжди служитиме нагадуванням. Немає більшої цінності на землі, ніж радість життя. І ваша, дорогі ветерани, підтримка, сила волі та життєва мудрість у ці непрості для України дні безцінні для нас. Ми у вічному боргу перед вами. Через 7 десятків років після здобуття перемоги над нацизмом українці знову змушені зі зброєю в руках боронити рідну землю на сході країни. І саме ратні подвиги дідів та прадідів надихають нинішнє покоління у визволенні сходу України від нинішніх окупантів. Я славлю героїчних воїнів нашої армії, які на Востокі ведуть жесточайші боротьби з агресором за честь, свободу, независимости, єдності нашої отчизни. Я їм пожелаю, що такої ж самої тріумфальної победи, яку ми завершили 9 мая 1945 року. Ветерани щиро вірять, як і 70 років тому, в Україні обов'язково запанує мир. Заради майбутнього гнали ворога тоді, виженуть і зараз. Пам'ять про всіх, хто поклав голови на вівтар перемоги.